Російська тепер регіональна і на Миколаївщині. За це проголосували депутати облради. Її голова заявив, що за останні 6 років до держустанови надійшло понад 2 тисячі заяв, з яких майже третина були написані російською. Раніше, 21 серпня, Миколаївська міська рада вже ухвалила аналогічне рішення. Тоді під її стінами відбулися два мітинги за і проти нововведення. А в ряди демонстрантів кинули димову шашку. Водночас нині мовний закон уже підтримали в 7 областях та 9 містах.